Валерій Тімонін – водій, який намагався затримати вбивцю патрульних поліцейських у 2016-му, продовжує боротися із онкологією. Чоловікові потрібна кров. Здати її будь-якої групи можна у міській лікарні номер 4 на жилмасиві «Західний». Прийом проводять щопонеділка та щосереди з 8:30 до 11:00. Важливо вказати, що кров для Валерія Миколаєвича Тімоніна. Щоб допомогти у лікуванні, можна поділитися грошима. Реквізити для матеріальної допомоги ви бачите на своїх екранах. Номер картки Приватбанку, одержувачка, дружина Віра Іванівна Тімоніна.